Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. 278 «за». Верховна Рада ухвалила законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної. Проти були фракція «Опозиційний блок» і група «Відродження». За голосуванням біля парламенту стежили люди, які прийшли підтримати законопроект. Як його ухвалювали, дивіться у сюжеті наших київських колег. Ранок біля Верховної Ради розпочинається з молебню о 9:30. До відкриття засідання – півгодини. На площі – декілька сотень людей. Прийшли підтримати ухвалення закону про мову. Один з учасників акції – хлопець Донецька. На камеру він не представився. У нас в Донецьку були більше шкіл російськомовних і так далі. Тобто у мене не було там вибору вчитись українською. Я хочу, щоб такий вибір був і щоб держава захищала українську мову в усіх регіонах. З собою люди принесли саморобні плакати із закликами до депутатів прийти й проголосувати та прапори України. О 10-й годині спікер Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. На трибуну виходить один з авторів законопроекту – народний депутат Микола Княжицький. Ми справді знаходимося в історичному періоді. Немає держави, яка би будувалася, де би не було української мови. Немає держави, яка була би успішною, не прийнявши закон про мову. Поляки теж спілкувалися російською, німецькою в імперіях, сьогодні говорять польською. Балтійські країни відновили свої мови, успішно процвітають. Затвердження державної мови – це шлях до щасливого життя українців. На сьогоднішній ранок депутатам залишалося розглянути 17 правок до мовного закону. До другого читання їх подали понад 2000. Є й противники ухвалення документа. Мовний закон, який пропонують проголосувати сьогодні, розколює Україну, а не об'єднує. Він закладає міну сповільненої дії під і без того нестабільне українське суспільство. Більш того, цей закон може ще більше поглибити прірву між різними частинами України. За 15 хвилин до 11-ї нардепи завершують розгляд правок. Об 11-й закон ухвалюють. 278 за. Рішення прийнято. Вітаю Україну. Вітаю всіх українців! А так ухвалення мовного закону сприймають учасники акції на вулиці. Серед них близько 50 тернополян. Ми довго до цього йшли насправді. Українська мова протягом багатьох років і століть знищувалася тими державами, які були окупантами в нас. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що нам потрібно українську мову відроджувати. І, зокрема, події 2014 року показали, ті регіони, де українська мова не має належного захисту, будуть першими потерпати від російської агресії. І держава повинна створити максимум стимулів для того, щоб молоді українці і дорослі українці вивчали українську мову і реалізовували себе в українській державі за допомогою української мови. Дуже тепла атмосфера. От мені найбільше вона асоціюється з атмосферою Майдану 13-14 року. Приїжджаєш і багато знайомих облич бачиш. І просто атмосфера така сама панує, як у 2014 році. Документ передбачає, зокрема, вільне володіння українською мовою для президента, депутатів, суддів та державних службовців. Вона є обов'язковою в судах, війську, органах влади. Чиновників, які на роботі не розмовляють українською, штрафуватимуть. Документ також регулює мову засобів масової інформації. Зокрема, на загальнонаціональних телеканалах українською має бути не менше, ніж 90% програм. Державною мовою повинні виходити не менше від половини газет, журналів та книжок. Дошкільна, середня, вища, а також позашкільна освіта, яку фінансує держава, повністю переходить на українську. Діти з національних меншин матимуть право на навчання рідною мовою, але тільки в початкових класах і в садочках. Для захисту української буде запроваджено посаду омбудсмена. Тарас Себастянович, Олена Блізнякова та Роксолана Бачай. Новини. Закон не поширюється на приватне спілкування та релігійні обряди. Зазначу, законопроект у першому читанні Верховна Рада ухвалила 4 жовтня 2018 року. Близько 4 місяців тривала підготовка мовного законопроекту до другого читання. За цей час парламентський комітет з питань культури та духовності опрацював 2082 поправки народних депутатів. 28 лютого парламент увійшов у розгляд мовного законопроекту в другому читанні. Нагадаю, рік тому попередній закон про мову авторів Ківалова-Колісніченка, ухвалений за часів Януковича, Конституційний суд визнав таким, що не відповідає нормам основного закону. На думку суддів, Верховна Рада під час голосування за документ порушила процедури розгляду та ухвалення.
У Тернополі зникла 13-річна Катерина Піддема. Її розшукують поліцейські, розповів начальник відділу ювенальної превенції Нацполіції області Петро Тихович. Про зникнення дитини в поліцію повідомила мати дівчинки вчора о 23-й годині. Мати повідомила про те, що дочка зранку вийшла до школи і до школи не попала. Про це вона знала від вчительки, про те, що її дочки немає вдома. З цього часу, фактично, часу повідомлення з 23-ї години працівниками поліції вживаються заходи щодо її встановлення. Задіяно величезна кількість сил і засобів. І також хотілося б звернутися до мешканців нашого краю, міста Тернополя. На сторінці Facebook головного управління національної поліції є відповідна фотографія дитини, анкетні дані. Якщо б хтось бачив, будь ласка, звертайтеся, повідомляйте нас на гарячу лінію 102. Версія наступна, що вона могла зустрітися з своїм хлопцем. Ми зараз біля Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4. Тут навчається Катерина у 7 класі. Галина Домбровська – класний керівник дівчинки. Розповідає, раніше Катерина не прогулювала школу. Вона взагалі дуже спокійна дитина, не конфліктна, така мало, небагато вона, небагатослівна, так би мовити. Ну, з дому, про втечі з дому і про виходи з дому таких випадків не було. Вперше дитина втекла з дому в понеділок 22 квітня, каже Галина Домбровська. Я почула, що Катя не повернулася додому ще в понеділок, коли мені зателефонувала десь після обіду мама. І ми вже підтримували з мамою тісний зв'язок. Ввечері я дізналася, що Катя знайшлася. Вівторок зранку вона не прийшла до школи, і я перезвонила до мами. Мама мені сказала, що вона залишила Катю вдома і що вони мали сходити з дітьми до лікаря на щеплення. В середу зранку я Каті в школі знов не виявила, і після першого уроку я подзвонила до мами, що Катя в школу не прийшла. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини. 22 квітня після першого повідомлення про зникнення Катерини поліцейські знайшли її через декілька годин на залізничному вокзалі Тернополя. Вона хотіла втекти зі своїм 18-річним хлопцем, каже Петро Тихович. Мати дівчинки Ірина Піддема відмовилася давати коментарі, каже, зараз зайнята пошуками дитини. Суд продовжив термін тримання під вартою до 23 червня обвинувачених у вбивстві тернопільської таксистки Євгенії Курдуполь. Рішення про це сьогодні оголосив головуючий у справі суддя Тернопільського міськрайонного суду Любомир Базан. Сьогодні під час чергового засідання, яке розпочалося о 13-й і тривало близько 2 годин, відбулися дебати. З аналізом зібраних показів та обставин вбивства виступила прокурор Марина Чудопалова. Захисник матері Євгенії Курдуполь Інна Радібова звернулася до суду із проханням визнати обох обвинувачених у вбивстві Петра Лукача та Олександра Дегтяра винними та призначити покарання згідно з законом. Про найсуворіше покарання обвинуваченим просила і мати Євгенії Курдуполь. Наступне засідання призначили на 10 травня о 16:15. Вбивство таксистки Євгенії Курдуполь сталося 25 грудня. Грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяря та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. У липні 2016 року справу передали до суду. Її розглядають упродовж 2,5 років. За цей час відбулося 35 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Євгенії Курдуполь Інна Радібова. 190 продуктових наборів сьогодні отримали відвідувачі благодійної їдальні та учасники проєктів для молоді фонду «Карітас». Про це повідомила соціальний педагог «Карітасу» Аліна Муц. За кілька хвилин стартує благодійна акція «Великодній кошик». Її організовує фонд «Карітас». Близько 200 пакунків роздадуть працівники фонду. Віктору Захарченку 14. Він учасник проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю в Україні». Хлопець показав, з чого складається його продуктовий набір. Олію, або на запасу, сік, ковбасу, ковбаси замість гранат, сир та яйця. Марії Кривецькій 69. Жінка розповіла, звертається в Карітас за допомогою протягом 25 років. Я пасочку найбільше, яєчко, ковбаска і сік. За словами соціального педагога Карітасу Аліни Муц, собівартість кожного продуктового набору 250 гривень.
напевно, що десь 3 тижні тому вже проходила реєстрація, реєстрували користувачів благодійної їдальні, працівник їхній, і ну, всі які люди, особи, які входять в наші проекти, вони були залучені в дану акцію. Вчора віддали 70, сьогодні 120. У нас ще є проекти «Мобільна робота з молоддю». Туди ми віддаємо 70 пакетів, 120 сюди на благодійну їдальню, 10 пакетів для дітей з інвалідністю. У нас також є проект, і ще на один проект здається 15. І разом ми формуємо 300 кошиків. Директор благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук розповів, хто долучився до збору коштів. Напередодні Великодніх свят ми завжди стараємося через допомогу наших благодійників, постійних жертводавців, також місцевих підприємців чи підприємців з району, а також за допомогою наших священників нашої Тернопільсько-Зборівської архієпархії, які живуть в сільській місцевості, власне, формувати ці великодні пакунки. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. Акція «Великодній кошик» триває 3 дні. За цей час працівники «Карітасу» роздадуть 300 продуктових наборів. Цю акцію благодійний фонд проводить упродовж 20 років. У грудні 1994 року було засновано благодійний фонд «Карітас» у Тернопільсько-Зборівській єпархії Української греко-католицької церкви. Зараз у фонді працює 30 людей, які отримали кваліфіковану підготовку, повідомила соціальний педагог «Карітасу» Аліна Муц. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з UA Тернопіль.